Моє питання таке, яке за яке я отримую, мабуть, дуже багато звіздюлей, скажімо так, українське суспільство, воно не таке, з яким ти можеш робити що завгодно, а потім казати: ні, ну так, треба там з якихось міркувань. Мене практично в кожному інтерв'ю, от німецькому, запитують Андрію. Ну, от, а все-таки, а все-таки, от це справді це, це справді так, що Неменін створив Україну. Ну, от чому би Шольсу? Не піти на спектакль якогось українського гурта, не зустрітися з українськими письменниками, мистцями, яких повно зараз в Берліні. Я вже собі сказав, Микола мовчи. Микола мовчи. Не говори нічого, тому що суспільство це я називаю, е, суспільна цензура. Доброго здоров'я пані і панове, Мене називають Микола Вересень, і ми сьогодні будемо про історію і про Україну говорити. Ну я навіть не знаю, чи там історія, чи там така, знаєте, філософія. Може навіть так сказати. Андрій Портнов, професор Європейського університету Ві... Віадріна чи Віадріна. А це хто такий, пане Андрій? Доброго здоров'я. Дякую, що знайшли для нас час, але я оце прочитав оце прізвище Ві... Віадрін чи Віадрін. І не знаю, хто це. До свого може сорому, а може, навпаки, я думаю, що і ніхто не знає, крім вас, і може, студентів вас. І то поясніть, хто за людина така, імені якого. Це стара латинська назва, насправді річки Одра. От тієї, яка тече Німеччину і Польщу, і оскільки Франкфурт на Одрі і університет, відповідно, на Одрі, то от, власне, і все. Тобто, це можна сказати так: можна сказати, що це університет і місто на річці. От, ага. Так, річкове річка, місто. Та, річкове річкове місто? Питання не суто про історію, але і про історію також. Моє питання таке, яке за яке я отримую, мабуть, дуже багато звіздюлей, скажімо так. А питання таке: а наскільки українці є європейцями? Наскільки? Україна є Європою. Наскільки ми розумієте, і ширше говорячи, очевидно, що Європа не однорідна. Ми собі якусь усереднену Європу уявляємо. Насправді це щось між Австрією і Північною Італією, та точно не південна, тому що південна Італія це одна Європа, і порівняти з Швецією неможливо. От, і, але все одно чи є і, і Європа за останні там 70 років змінилася до коріння після другої світової війни, і вже тепер це не та абсолютно Європа. Але все одно наскільки ми європейці? Бо ми постійно говоримо: от ми європейці. А сказати відверто 30 років тому, якщо б я на вулиці сказав, що ми європейці, мене б запроторили б в божевільне, негайно ви бо просто відразу вже. А зараз, якби вже всі, і я живу за я живу в Києві, я народився там. Я живу зараз за два роки у Львові. Львів, якби в якихось галузях дійсно європейський, а в якийсь взагалі антиєвропейський, я би навіть так сказав. Тому наскільки українці, взагалі, ми, ми туди потрапляємо, чи ми органічно там будемо себе почувати, чи нам там буде затишно, чи це наш реальний будинок? Бо знов-таки не для вас, для глядачів, я скажу, що. Чому так швидко прийняли і Балтійські країни, і Балканські Добре. країни, і Польщу попри все. Але психологічно для європейців це свої. Українці для європейців, мені здається, ніколи своїми не були. І тому вони так дивляться, чи це Європа, чи нам вони тут потрібні, ці українці чи Нуєво. Коротше, отака от ціла, така такий, такий густо питань Добре. Ну, Можна спочатку сказати, що для багатьох громадян сучасного Європейського Союзу Україна справді це щось нове. І я би сказав так: це є щось, що сприймається в контексті от актуальних подій. От розумієте, бо актуальні події це актуальні події. От я часто звертаю увагу на таку річ, що практично всі німецькі книжки. Сучасні про Україну історичні, літературні, будь-які вони зазвичай мають синьо жовту обкладинку і там якась така картинка з Майдану Незалежності в Києві. Тобто, Україна весь час подається як актуальна проблема. А натомість, якщо ми почнемо копати глибше і питати, ну добре, а як це було хоча б 100 років тому, то тут почнуться цікаві речі, тому що воно було неоднозначно і, і, і не завжди. Так просто може, як нам би хотілося. Це одна річ. Друга річ. Я з вами погоджуся, пане Макому. Що взагалі оце слово Європа? Ну, це метафора. Давайте так. Це все таки метафора. Дуже часто, коли кажуть Європа, мають на думці Європейський Союз, а зрозуміло, що це не те саме, правда, є країни, та сама Швейцарія. Або Норвегія, які ніхто не скаже, що вони не європейські, але вони до європейського союзу не належать і не хочуть належати. Правда з другого боку є країни, які багато років намагаються потрапити в європейський сус. Дуже хороший приклад. До речі, і він такий актуальний і дає багато про що подумати. Це Туреччина. Дивіться, з одного боку, ми всі знаємо, що переговори про вступ Туреччини в ЄС тривають, прости господи, вже понад 20 років. Це, до речі, така підказка, що з нами теж може бути нелегко. Ми цього не знаємо, ми побачимо. От, а з другого боку, давайте так історично згадаємо, що колись чимала частина нинішньої України, не тільки Крим, не тільки Крим, також Материкова Україна, скажімо так, вона належала до Османської імперії. І скажімо, якщо ми захочемо вибудовувати таку от історичну логіку, що от. Така, така османська приналежність України, в принципі, це можна вибудувати. І ми всі знаємо, що Хмельницький укладав угоди. Він називав рідним братом кримського хана, Тугай називав рідним братом. Тобто, оця категорія братства, братерства, яку у нас часто прив'язують тільки до Росії, це також міф. Воно історично в нас було братерство із османським світом. І зі світом польським, католицьким, і так далі. і так далі. Тобто, до чого я це все веду? Я це веду до того, що насправді сучасне суспільство, сучасна держава, вона має право обирати обирати от міфологію або метафору, якою вона хоче послуговуватися. Я особисто дуже згоден з Миколою Рябчуком, нашим блискучим. Правда, есеїстом, моїм хорошим другом, який вже від певного часу говорить, що так склалося з різних причин, що для України, особливо от після 91-го року, реальної альтернативи орієнтації на Європу немає. Розумієте, Ми можемо це там, ну, там критикувати, іронізувати, згадувати там, не знаю які завгодно історичні постаті. Але альтернатива у нас зрозуміло яка: це так званий руський мір. Який передбачає просто зникнення України, знищення, от, от, от як, як Пушкін писав, так оце це розплавлення, розчавлення в тому, значить, правда, руському морі? Відповідно, Європа це безальтернативна річ, але тут виникає інше цікаве питання, от коли ми говоримо всерйозно. Про євроінтеграцію, так ми ж часто, мені здається, до кінця навіть не розуміємо, ну про що власне йдеться? Тобто, чи йдеться суто про якісь формально економічні речі, чи там політичні верховенство права, чи також культурні. От чи існує щось таке як культурна спільнота в сучасній Європі? Я би, до речі, сказав: так теж може трошки провокуючи з моїх особистих спостережень. От наше суспільство, наші люди, вони. За темпераментом, навіть, якщо завгодно, вони, мабуть, справді ближче до південноєвропейських країн. От до італійців, до іспанців, до греків, можливо, аніж до, скажімо, скандинавських, так? Або центральноєвропейських. Але, ну що ж, ну, значить, так. І я думаю, якщо чесно, отак от абстрагуючись від е, якихось таких от суто історичних аспектів, я думаю, що якщо чесно, в даний момент е, для Європейського Союзу, для НАТО, е, Україна є стратегічно дуже важливою. Це не всі розуміють, але інтерес. Я б отак перевернув це питання. Інтерес не в тому, що для нас, щоб Україна туди вступила, інтерес для цих інституцій, цих організацій, щоб вони знайшли своє місце в новому світі. Тому що якщо вони його не знайдуть, їх може просто за якийсь час вже не бути. Да. Я би ще так би в порядку розмова а не інтерв'ю, все ж таки, сказав, що є речі. От коли я сказав що є де ми, ми можемо більше, ніж європейці, а десь ми набагато менше, ніж європейці, або дійсно такі південні європейці. Це років 25 тому я сидів з своїми друзями з BBC і це мене дуже вразило тоді. Я запам'ятав. Я кажу, от я коли собі уявляю, яке я хочу телебачення, то я точно не хочу для українців, щоб вони сприймали не те, що я хочу, а щоб оцей е, сигнал дійшов. Я кажу: Я не хочу BBC. BBC не буде в Україні популярне, тому що це дуже суворо, дуже таке, ну, таке ну правильне. Я кажу: і коли я думаю, я думаю, це щось таке грецьке, італійське, таке таке А вони на мене подивилися: що ти ідіот, ти не розумієш. Я кажу, тобто. У вас середземноморська культура. Тому що у вас є Одеса і отой басейн великий Середземного моря, куди входить Чорне море. Це і це ваше? Воно звідти потрапляло вся ця культура від, від Стамбула, від, від східної Римської імперії і так далі. Ви, ви там тежні З одного боку, а з іншого боку, розкажу вам дуже смішну історію. У мене друг близький, він голландець. І він пережив тут всі революції. Він такий вже український голландець. І він каже мені: Я не можу збагнути, як у вас на Майдані такий порядок. Я сижу на нього дивити. Голландія там суперпорядок, там все ідеально. Він каже: У нас би розграбували б все навколо. Ви ти собі не уявляєш, що було б в Амстердамі, якби в одному районі Амстердама. Навколо банки були порожні. Магазини з хутром були порожні. А у вас 20 метрів від Майдану стоїть один банк, і один магазин, де хутро продають по по 20 тисяч доларів. І вони стоять три місяці, повз них проходять люди і нічого. Тому я кажу, і, і оце два моменти, що з одного боку, ми, да, ми такі близькі до азійців, до півночі Африки, а з іншого боку, тобі голландці кажуть. Ви такі європейці, щоб ми не такі європейці. У нас такого не буде. Я взагалі вважаю, що Майдан. От е, причому і 2004 року, помаранчова революція, і звісно, 13-14 революція гідності, він ще потребує от такого серйозного соціологічного пояснення. Я згоден, бо це дійсно такий це феномен самоорганізації, коли величезні маси людей самоорганізуються і поводять себе. Ну, я, до речі, згоден з цим другом з Нідерландів. Так, бо беремо будь-який масовий відносно навіть масовий протест в сучасній Європі. Це може бути Франція, може бути Ірландія от недавно, так Німеччина, зрештою, кожне перше травня в східному Берліні. Це, на жаль, насильство. Це підпали автомобілів, отакі от речі. А в нас того на Майдані зовсім не було. Зовсім не було. І от як це пояснити, це дуже хороше питання. А друге, цікаве питання, яке от я часто студентам своїм ставлю, але воно риторичне. Ну от справді, як виходить так, що через стільки років в певній формі. Оці, Підходить до того, чим є там Запорозька Січ, оця козацька самоврядність, так що вони відроджуються, значить, в контексті так, що це зовсім інші люди, часто люди, які не мають там ніяких козацьких корінь, правда, і книжок не читали про це. А воно якимось чином діє. Тобто, вочевидь, в сфері культури і політики є процеси, які гнибше, по-перше, гнибші за одне покоління. По-друге, глибше за знання, як такі, от ти можеш щось знати, а робиш все одно інакше. І от українці це роблять в один спосіб, інші народи в інший. І мабуть, це власне є те, що ну насправді те, що врятувало Україну. До речі, врятувало від спроб авторитаризму у виконанні кучми. От, який потім під кінець написав книжку так, Україна не Росія, зараз її там перевидав. Я, от, до речі, чекаю е, взяти в руки почитати, що там змінилося, що ні, е, але це справді так. Тобто, Україні вдалося зробити те, чого не вдалося зробити білорусам. Ну, скажімо, відверто от, були ці рухи, були протести. Але результат, ну прямо скажемо, результат прямо протилежний, от. і не вдалося багатьом іншим країнам. Тому я думаю. Треба оцю специфіку, ну як просто сприйняти і, і не боятися її. Вона така. Я до речі, думаю, що сучасна політична еліта, от е, е, може, не всі там, але дехто принаймні. Вони це теж розуміють, і це пояснює багато речей, от які ми там чуємо або не чуємо, бачимо з політики. Тобто, українське суспільство, воно не таке, з яким ти можеш робити що завгодно. А потім казати, ні, ну так треба там з якихось міркувань. Це суспільство, яке має дуже ну, от, власне, як це назвати, що воно має, має оцю здатність до самоорганізації, яка може змінювати просто змінювати владу. Це серйозна річ. Тепер про вивчення цього тут ми переходимо вже до історії. Почали ми з несне не історія а з невідомо чого. Але тепер і це моя доня, про кому говорили до програми, яка зараз переїздить з чергового університету в черговий університет вже на, на самому Заході Європи, якщо вважати Британські острови Європою. Бо там можуть образитись вони, вони не люблять британці, коли їх називають європейцями. Але і вона каже, де б вона не вчилася. Про що куди б вона не їздила? Вона, до речі, на, на цей на Одер їздила от на Франкфурт, mm -hmm. на якісь якісь там були, я не знаю, історичні там збіговиська, і вона туди їздила, коли в Берліні вчилася. І вона каже, що головна проблема вони, європейці, практично навіть, як кажуть в канадській українці, зеленого поняття не мають, що це таке Україна. Історії України ніхто не знає, може трошки знають поляки, бо ми були колонією ну до певної міри Польщі, тому поляки розуміють, де їхні війська стояли. Хто такий Хмельницький, що він там робив, і так далі. Потім поляки самі були колонією. Ну, чотири розділу Польщі це теж якби ставить їх. Що вони шукають навколо, а хто схожий, хто ще в такому стані був? От Українці були. Але далі по просто та була раса ніхто нічого не знає. Наскільки, пане професор, є перспективи показати? Я я усвідомлюю, що це не завтра, не післязавтра. Це десятиріччя в кращому разі, якщо 300 років Росія розповідала, що тільки вона є, а більше ніяких білорусів, Балтів, українців, грузинів, Молдова немає. То тепер треба якось це надолужувати. Я не тільки про Україну, а й про Білорусь ту саму історію якої взагалі, мабуть, там повна там була раса. У нас хоч пунктирна вона, а там взагалі нема нічого. Тобто, чи можна це зробити? Чи буде зацікавленість, чи будуть давати європейські структури гроші на відкриття університетів, навчання і так далі. І так далі, і так далі? Я згоден, що це історія довга, це точно. Це точно, я згоден з тим, на жаль, що знання дуже мізерні. Особливо, якщо ми от візьмемо там шкільні підручники. Не наукові книжки, а от такий рівень, ну, дійсно, масовий. От шкільні підручники або мейнстрімні медії, то ми побачимо, що це дійсно кепсько виглядає, і це все в тіні Росії. от. Я би тут дві проблеми може, так зазначив. Перша проблема це те, що е, от, от, власне, проблема зацікавлення або інтересу. Я завжди кажу: недостатньо видати хорошу книжку про Україну. Треба зробити так, щоб її хотіли читати. От тут не все так просто, як нам би хотілося. Тобто, от, коли починаєш розмовляти там навіть з видавництвами, то ти одразу це чуєш, що в стилі що. Ну так, щоб її хоч трошки купували, треба зробити якийсь акцент з Росією. Ну, от дивіться, от конкретний приклад. Коли в Західній Німеччині переклали собор Олеся Гончара, то спосіб промоції книжки був обраний такий: це український пастернак, до речі, не спрацювали. Книжку не купували, вона не стала подією жодним чином. Рік тому в Австрії видають переклад домонтовича дівчину з ведмедиком. Книжку позиціонують як українського Набокова. Розумієте? От, от, я особисто проти такої е, концептуалізації. Особисто. Але я себе ставлю на місце того видавця, який знає, хто такий Набоков. Знає, хто такий пастернак. І думає: так, навпаки, я ж їм допомагаю, я ж їх ніби от витягаю в цей ширший світ. А починається оця пастка. От і тому я вважаю, що зараз найбільше завдання, воно складне це позбутися от такої негативної залежності від ну від російського наративу. Скажімо, просто от, от дивіться, коли Путін давав оті свої інтерв'ю, писав там чи за нього писали ті статті про історичну єдність братських народів, німецькі професори постійно коментували в стилі Ні, це неправда, єдності нема, але. Вони сприйняли великою мірою, по-перше, саме оцей перелік питань, які він задав. От повірте, мене практично в кожному інтерв'ю, от в німецькому, запитують Андрію. Ну, от, а все-таки, а все-таки, от це справді це, це справді так, що Неменін створив Україну. Я кажу, Не Ленін. Але те, що саме питання це виникло, це означає, що він задав рамку. От оце страшна річ. Тобто він задав рамку, і ми в межах тієї рамки кажемо: то, то все єрунда, то не Ленін. Але замість того, щоб сказати, а це були там діячі не знаю там Могилянської академії чи там давні русі, whatever, це ми можемо сказати що завгодно. Тобто, моя теза така: нам треба шукати способи відійти від цієї заданої путіним і кампанією рамки. І створювати зовсім новий наратив, де будуть інші е, пріоритетні пунктирні пункти, чи є готовність потенційне суспільство це сприймати, наприклад, німецького чи італійського. Я не знаю, може і нема. Це буде з опором, це буде це буде з опором, і е, це насправді завдання стратегічне на, ну, на, на десятки років. От дивіться, от Микола, дивіться, мене це дуже вразило. Канцлер Німеччини Шольц допоміг: ну скажімо, відверто, допоміг Україні отримати, е, значить, згоду ЄС на початок переговорів. Це знову вертаючись до теми, чи ми належимо чи ні. Допоміг, да, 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 да. що він зробив після того, як значить Орбана вивів попити каву? Він. Пішов на спектакль Киріла Серебрянікова в Гамбургу. Обій... Обіймався там з акторами. І от, от я себе питаю: ну, ну добре, ну чудово, Серебряніков – це цікава культурна постать, без питань. Але от, ну, от, чому б Шольцу не піти на спектакль якогось українського гурта, не зустрітися з українськими письменниками, мистцями, яких повно зараз в Берліні. От. Або так само. От чому зараз чи не провідна тема значить, німецьких змі це знову та сама Маша Гесен, яка, значить, всі ми вже не буду нагадувати ці історії, яка зараз отримала премію Ганни Арент, а перед отриманням премії написала есей, значить, про ізраїльсько палестинський конфлікт. І ціла дискусія, чи можна людині з такими, значить, антиізраїльськими поглядами давати німецьку премію, і так далі? Я себе питаю, чому цю премію взагалі отримала вона? А я скажу відверто, чому саме тому, що вони весь час показують: ми підтримуємо хороших росіян. Ми підтримуємо, ми, ми про них не забуваємо. Ми отут. От а тепер ми кажемо, як зробити так, щоб історію України сприймали е культуру України, сприймали окремо і повноцінно. Ну, це важко зробити, тому що оцей, Е, Пане Андрію, а, а нема тут наших нашої провини. Я зараз про істориків скажу, і так. ви не належите до тих істориків, про яких я буду казати, але так. сама так. історія істориків України, вони, угу. так як я теж вчився в аспірантурі в історичному, на історичному університеті. Угу. Вони. Как это... Як це в Росії називають униле говно. Воно mm -hmm. таке все науку, наукове, не от, якщо це західний історик, він завжди думає про те, як поширити мою книгу і написати так. Ну я так думаю, може я помиляюсь, щоб читали не тільки історики, не тільки сусідній професор, а щоб щось на вулиці, щоб студентів заохотити. І там є життя. Більш того, наприклад, читаєш плохія, ти бачиш, що оскільки він на Заході там сидить, то він і пише яскраво з якимись такими орнаментами. А коли ти читаєш українську, це така суто наукова, таке враження, що це хі... Хі... книга по хімії або теорфізиці, а не про історію. І тому так само українські митці, вони, мені здається, ну це по-перше, шароварництво ніхто не скасовував. По-друге, таке містечковість от того немає, що є ми окейці, ми давайте ми вам покажемо наших і, і покажемо не як відлуння Росії, а просто Лисенко він лисенко. І все. І... Я я скажу таку річ. Я, по-перше, згоден. Давайте так. Я скажу: от, от на жаль, це така сумна річ, ну вже скажу, як ми почали такі теми обговорювати, давайте скажу. От я е, досить часто. Там на різних заходах виступають. От недавно довелося виступати, трошеч дуже цікавий досвід був про російську пропаганду в НАТО. Тобто НАТО робимо обговорення, що таке російська пропаганда в історії. От. І вони хотіли, значить, розібратися, про що йдеться. І до чого я веду? І от, виступаючи на різних цих заходах, спостерігаючи. Також за тими нашими українськими колегами, які зараз опинилися за кордоном. Це дуже різні люди. Це дуже різні люди, це зрозуміло. Але на жаль, на жаль оце, оця така звичка, вона зрозуміла, але вона дуже деструктивна: ця звичка до Шароварщини. Хай буде це слово. так от З нею боролися там в тридцяті роки, в 30-ті, 30 там хвильовий, зеров і от воно, воно надалі з нами, так би мовити. Це справді велика проблема. Тобто, до чого я веду: якщо ми хочемо справді впливати на, наприклад, німецьку або французьку або британську суспільну думку, то ми повинні наш продукт теж робити на тому рівні, ну так на рівні світової науки, культури мистецтва. Думати, що Україну почнуть сприймати як рівноправного суб'єкта всіх цих розмов тільки тому, що ми жертви агресії і вистояли, значить, перед набагато чисельнішою російською армією, це, на жаль, недостатньо. І це стратегічно нерозумно. Стратегічно розумно показувати, що український культурний продукт абсолютно повноцінний, і що він не менш вартісний. І не другорядне, і не поступається іншим продуктам. На жаль, дуже часто ми цього не робимо. Це правда, це правда, і теж правдою є те, що не кожна книжка, скажімо, яка там дуже нам навіть подобається, скажімо, там українською мовою, що вона автоматично надається для популяризації України. Ну, скажімо, в Німеччині. От, от знову таки у мене багато історій в стилі от, розмов з видавцями. Вони кажуть, Андрію, та ми не проти. Це може і супертекст, але ти розумієш, от він. В німецькому контексті незрозумілий він не буде грати. Його треба або переписати, або просто знайти інший. Ну, це, це, це такі реалії. Тут у нас нема ради. Звісно, можна одразу сказати, чому ж тоді німці удають, що вони так розуміють російські тексти. Є така проблема. Вони, вони себе самі переконали. Це, до речі, така комічна трошки історія. Переконали, що от, от Достоєвського, от Бугакова, от того самого Пастернака, вони прям розуміють, от вони прям всю цю глибину там бачать, це, звісно, результат культурної політики, яка століттями робилася. От, але ми не змусимо. Давайте чесно скажемо, ми не змусимо таких пересічних німців вчитуватися так само. Ну, кого назвати? Тут треба мені обережним бути. Ну, умовно кажу, кажу, ну, так: умовно Ольгу Кобилянську так от змушувати їх вчитуватися в Ольгу Кобилянську навіть якщо вона писала німецькою подекому, як вони вчитуються в Льва Томстогу? Такого не буде. Ми можемо інше зробити: ми можемо намагатися, по-перше, показати всі оці колоніальні підтексти Томстого. а по-друге. Шукати авторів сучасних і несучасних різних, які, би, які були б сугомосні е, настроями або проблемам німецького суспільства. От я, до речі, згадав Кобилянському, Ми ж знаємо, що вона намагалася писати німецькою. Вона хотіла стати особою, визнаною в німецькому мовному світі на початку ХХ століття, і їй це не вдалося. Тобто її сприйняли українці. Українська література, а те, що вона видана німецькою, це було таке другорядне, воно пройшло непоміченим. От, оце та проблема, яка стоїть і тепер, що недостатньо навіть вивчити мову. От я, до речі, те часто кажу своїм студентам: ну звісно, треба вчити німецьку, французьку, польську, будь-які мови треба вчити. Але саме знання мови ще не значить, що ти одразу зможеш все пояснити, тому що крім мови, є що? Є набір культурних стереотипів. Є очікування, є оцей бекграунд, ну і так далі. і так далі. Тобто, наша культурна дипломатія, культурна політика, вона тільки робить перші кроки. Давайте чесно скажемо. Це перші кроки. Ще зарано говорити, наскільки вони успішні. Є певні здобутки, але вони обмежені. Вони обмежені. От, і я думаю, що оця власне, цей культурний фронт, якщо вжити такий термін. Він, ну як, це боротьба на десятиліття, на десятиліття система. Я вам скажу, що може і не а може і більше. Чому? Тому що а коли, може і більше? Тому що коли ви розповідали, я ви б якби перехопили моє наступне питання, і як би на нього і відповіли, в тому сенсі, що зараз? Для українського культурно-історичного цього прошарку настають страшенно невигідні часи, тому що зараз суспільство українське не сприйме будь яку-небудь критику, бодай на якусь найменшу усмішку в той в той бік. Ми ідеальні, ми найкращі в світі, ми боронимо Європу. Ми боронимо Європу. і тут приходить вересень, приходить портнови. каже слухайте, ну але були антисемітські настрої у казаків, що у нас, да подивіться, Да вони такі. І я просто сижу і думаю, я, я вже собі сказав, Микола, мовчи Микола мовчи, не говори нічого, тому що суспільство це я називаю суспільна цензура. Коли нема цензури якоїсь там, щоб Зеленський сказав, чи навіть власник каналу сказав, але суспільство каже: ти не маєш права сказати. Про наші історичні помилки ми завжди були кльовими а якщо ми не були кльовими, то проти нас був набагато сильніший противник, який нас в такий стан запхав. От і все. І от ще років 10 у нас це буде. А тільки потім почнеться відлига розуміння, що щоб нас, і якщо ви підтвердите, пане Андрію, це, то я був би щасливий. Може, я помиляюсь, я не знаю, що. Одна одне з ключів до Європи є визнання власних негараздів. От якщо ми почнемо визнавати, як французи визнають, Да ми були колоніальною країною, ми вбивали людей, да, британці. Я нещодавно дивився і читав велику низку про геноцид місцевих жителів Сполучених Штатів. Американці чесно кажуть. Ми їх всіх надурили, ми їх знищували, ми їх вбивали десятками тисяч. Ми винні абсолютно, ми, ми просто не люди в сучасному розумінні. Але 19 сторіччя показує, що у нас був просто геноцид, такий, який зараз росіяни проти українців, так проти індіанців, американців, англосакси діяли в 19-му сторіччі. Але поки ми не скажемо, у нас були хороші художники і були погані. У нас були хороші історики і були погані. У нас в історії було багато багато звитяг, перемог, сили, показників показчиків нашої могутності, і були помилки, за яких нам соромно. От тоді може, ми й зайдемо. як люди, які визнають власні помилки, Скажіть що небудь ви тепер: ну, це є така проблема. Я згоден, тому що от особливо в західному світі. Одна з передумов, я би так сказав, такого серйозного сприйняття когось, це є здатність до самокритики. Тобто, якщо українське, от, інтелектуальне середовище не демонструє такої здатності, то це одразу, ну скажімо так, це одразу істотно зменшує довіру, довіру до того, що ми говоримо. І мені здається, що про це треба говорити. Я розумію, чудово. Я думаю, ми всі розуміємо: по-перше, ці захисні механізми, по-друге, оці логіку компенсації. Тобто, зрозуміло, що і в незалежній вже Україні, вже не кажучи там про радянський Союз. Ну, звісно, була оця свідома політика приниження, применшення, правда, значить, всього українського, всіх здобутків, всіх якихось осягнень, так, все це приписувалося Росії. Це ж зрозуміло там, що. Правда, забувалося, звідки походить походили там, і тут можна список мати довжелезний: Малевич, Архипенко, хто завгодно ще. от Але тут є дійсно загроза в інший бік. Бо якщо оцей якщо оцей момент такого ну, в чомусь навіть нарцисизму, так? От такої неготовності говорити про власні помилки. Якщо його десь вчасно не зупинити, це може зіграти дуже злий жарт, от серйозно. По-перше, це може зіграти дуже злий жарт на рівні, скажімо, вибудовування наших стосунків. Ну, от з поляками, от, бачите, давайте чесно казати: якщо ми хочемо дійсно оцю стратегічну дружбу. І партнерство з Польщею розбудувати. А я думаю, що ми хочемо. У нас вибору нема. Це сусід, як то кажуть, на сході вже є такий сусіда, що нікому не побажаєш. Ну, то на заході мають бути інші стосунки. Так от то, звісно, доведеться говорити багато неприємних речей про спільну історію і козацьких часів, і часів Другої світової. І багатьох інших сюжетів, там війна за Львів 18-го року, ну і так далі. і так далі от, Те саме стосується, звісно, єврейської історії, то теж правда, тут нема ради. Я, от до речі, завжди кажу, що це все так, і це смішно заперечувати, там заперечувати погроми, заперечувати, ну, взагалі, весь той жах, той обсяг насильства. З другого боку, от, дивіться. Все-таки це цікаво, що в сучасній Європі саме в Дніпрі, моєму рідному, а не в Берліні, а не там, не знаю, де там, десь в Сивільї якійсь, так? Чи в Вільнюсі постав найбільший єврейський центр, культурний релігійний центр Менора. Тобто, що він саме в Україні, не в Литві, не в Польщі, не в Німеччині, не у Франції. От тобто, щось в цьому все-таки є. Тобто, якась оця. Як сказати, передумова до того, щоб саме у нас це все переосмислити і подати інакше, вона все таки є. Просто треба її розвинути і показати. До речі, от що мені теж я би так сказав, що мене дуже тішить, принаймні на даний момент, це те, як українському от інтелектуальному середовищу вдається. Нарешті, після стількох років, розбудовувати адекватний діалог і взаємини з кримськими татарами і кримсько-татарською історію. От як він був студентом, пам'ятаю це там після розпаду СРСР, мене завжди от, дуже засмучувало, що в наших підручниках вже українських, не радянських. Оце все там про зраду татар, про татарське там нашестя і так далі. Тепер, нарешті, це змінюється. Але дивіться, як воно виходить. Тобто треба було. Треба було російської окупації Криму, щоб українські історики нарешті послідовно інакше написали історію кримсько-татарсько-українських стосунків. От шкода, що цього не зробили раніше. От так шкода, що цього не сталося там, не знаю, десь там, скажімо там, на початку 2000-х років. Бо, ну, звісно, ми трошки втратили час. Це треба чесно сказати. От, ну так і зараз. Я скажу більше того, це, мабуть, дуже. Для когось звучить провокативно, але в нас теж вибору немає. Нам треба би вже потрошку думати про те, як серйозно вивчати Росію її історію і як написати нову адекватну історію російсько-українських взаємин, тому що якщо ми цього не зробимо, це зроблять за нас. Повірте, люди, які мають на це зовсім інші політи, от о, ті самі хороші росіяни? От, Микола, дорогі, от чому от я себе питаю дуже часто чому Бестсемер міжнародний? Це оця книжка цього Зигаря, та про, значить, революцію і російсько-українську війну, чому, от, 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 який символізм в цьому? Що от цю книжку написав такий російський журналіст, не український. І не український історик, до речі, і що знову оця ніби значить ідея переосмислення, вона йде з того боку. Да, а ми правда. будемо на неї потім реагувати. Ну давайте нарешті перші перше щось напишемо, і хай вони реагують. почому ну, за, закінчуючи програму, мене Олександра ви вже не з роботи, якщо я не розумію. Я просто пам'ятаю початок 90-х, коли я говорив з Суптельним, Він тоді в Київ приїхав, mm -hmm. і я зрозумію, а його ненавиділи всі українські історики. Я сидів і думав, а mm -hmm. де у нас на полці, як тоді казали, mm -hmm. були mm -hmm. фільми на полки, були вистави на полки, okay. були художні okay. літератури на полки, Тобто яку не пускали в світ? А okay. де в історії, коли ночами історик пише правдиву історію тихенько, okay. а в 91-му? Тому субтельний в Канаді мав можливість видати, а у нас так. нічого не було. Але закінчу так. я просто цікавою історію, оскільки ми з історики, принаймні за освітою обидва. Я, я дуже люблю. Я поганий історик, я погано вчився, але я люблю всілякі такі дивні історії. Ми, ми говорили про колоніалізм, про те, що е, кримсько-татарська проблема, щоб частина України не мала була під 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 впливом. А я дуже люблю історію про круасанів, і це для громадян. може ви не знаєте професора, може, знаєте вона дуже смішна, тому що окрім того, що сюди заходили турки, вони заходили до відня. Так прямо скажемо, ми будемо це приховувати, і оця битва народів, і все на світі. і Ми там, значить, всі разом. Ми відбилися від і там і українці, і поляки, і, і всі, хто тільки міг, і відбилися від тих. Турків, і з нагоди цього, всі е, кав'ярні в, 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 в Відні почали виготовляти півмісяці, які uh -huh. можна з'їсти, показавши таким чином, що ми uh -huh. перемогли турків. І воно uh -huh. не прижилось. І віденці не захотіли це їсти. Але там були три чи п'ять французів з Парижу. Вони побачили, скоштували, їм сподобалось. Вони рецептор привезли в Париж, і тепер весь, весь світ знає, що круасан. Мені навіть здається, що по французьки це півмісяць, та воно так і є. Круасан. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. От вони там почали, і ми тепер твердо переконані, що це суто французьке, а це абсолютно не французьке, а австрійське в боротьбі саме проти турецької навали, яка б захопила пів Європи без перебільшення. Так, то... так, це 100%. А Хмельницький шокував європейських послів тим, що він пив каву постійно за турецьким, значить, рецептом. Бо в Європі того ще не було. Оце до речі, знову на тему нашої європейськості. У нас кава може була й раніше, але вона сприймалася як суто східний ритуал. І східне але пиття. Таки, але але пане просоре, але такий хитро... я радянський союз пам'ятаю, і кава закінчилася між Києвом і Харковом. Замовити собі справжню каву еспресо в Москві нема де. О, якщо ти тільки я жив в готелях дорогих, там Росія чи там десь іще, і там були оці машини. І це теж дивна штука, культура російська чайна. Культура так. російська не пивна, коли вони приїздили. Пив, вони дивилися такими очима, що пиво на кожному кроці це норма для України. Ну бровари слухати під Києвом, а воно ж не просто з неба впала. Так. Але так, так, -так. так, -так. цього не було, і це такий дивина, що ми пив... схід, але не такий схід, як Китай, а схід такий, як Туреччина з кавою. Оце дивний момент. Абсолютно, абсолютно, от такий південний схід. Південний да, схід, да, да, от, да, да. от взагалі нам в Україні варто більше подумати про цей південний вимір нашої історії. От комусь до речі, про це писав Юрій Липа, писав Іван Крепякевич. Але справді, от ви правильно кажете не тільки Одеса, також Херсон, також Дніпро, також Запоріжжя, Миколаїв, не кажучи про Крим, само собою, це оцей південний такий присмак. І ракурс, який ми часто забуваємо. Ми завжди ж кажемо там схід і захід, схід і захід, схід і захід". Але, але да. ну, ну так, але але південь для нас, і у цей вихід до Чорного моря, Туреччини, Середземномор'я, а далі теж Генуї, тобто італійських міст, давньої Греції, і так далі. Оце той аспект, якого до речі, бракує. І до речі, Why not можна було б з нього і почати ці нові історії України для. Сучасної Західної Європу. Тобто починати не не там знову, значить, от там з якихось там Радянських Союзів, Ленінів і так далі, а почати, наприклад, от якихось з таких, таких сюжетів. І побачимо, що з того вийде. Може, воно раптом зайде набагато краще, ніж на те, що було дотепер. Дякую дуже, Андрій Портнов. Європейський університет на одері ВАДРІНІ. Ві... Віадрін, це на Одері, Це я тепер знаю. Я став розумніший. з нами. Був на зв'язку. Дуже дякую з Новим роком і успіхів нам всім новому році. Успіхів, головне в українській справі буде українська справа. Я вірю, що тоді і все налагодиться. Історія і промисловість, і сільське господарство. І все буде і освіта, і наука все буде прекрасно. Але спочатку треба вирішити докорінне питання. Яке я вивчаю кожний тиждень, ведучи програму під назвою Кацапознавство? Намагаюся зрозуміти, що тут у нас поруч що за народи поруч з нами. Дякую, пане професоре.